вітання, дорогі друзі. Розпочинає другий тур, матч між Вишнею і Легіоном. Легіон сьогодні на правах гостей. Зіграють у помаранчевих маніжках, ну а Вишня традиційно для себе в темно-синій формі. Бачимо хороший збір обох команд. Є посилення у Легіону, однозначно. Я думаю, це зіграє їм на користь. Не, ну, повернувся тут... Димунський. Димунський, да, конечно, так, это... игрок, который уже не первый раз за Легион играет. Мы знаем, что с игрой и с футболом у него все отлично. А вот за новых дозаявленных игроков мы, конечно, не знаем, что и как они сыграются в целом в этой встрече. Посмотрим, конечно. Я же отмечу, в свою очередь, что по количеству игроков сегодня, ну, наверное, так скажем, на твердую четверку с обеих сторон, то есть у Вишни 3 на замену и у Легиона 4 на замену. Кто предлагает тебя? Коалишн, что немаловажно, тоже есть Вишня. Он очень классно добавляет динамики команде. То есть вот Коалишн скинен. Ну и такое впечатление, что запизнится Дерри. Да, или его не будет. Что он трохи запизнится, можливо. Скорее всего, с этим связано то, что его нет в стартовом складе. Ну, прозвучав стартовий свисток, Вишня одразу розігрує. Пустосьоло, відпасовує Галученка. Відразу починає шукати. Дивіться, віддати передачу. Непоганий пас на Кирилюка. Та зачепився в центрі поля. Втримав навіть, але ненадовго. Харитонов в боротьбі. Бачить порушення. Рефері. Просить рефері повернути м'яч на місце порушення. Да, не всі проснулися і не всі слухають свисток, як я зрозумів. Це рідко буває, але все ж. Миля далеко вперед. Приймає м'яч Єрешко. Пасовує назад на Гомеля. Тут пробиває, зблоковано. Намагався Сухіні наздогнати цей м'яч. Але навіть його швидкості не вистачає. Да, мы не раз отмечали то, что в 10 утра не всем сразу комфортно играть с первых минут. Нужно как бы проснуться организму. Конечно, есть некоторые футболисты, которые могут бегать и в 10 сразу с первых минут. Но это зависит, наверное, от биологических часов, если можно так сказать. Пробитись. Вдається, тим не менш, м'яч залишається за Легіоном. Просто зовсім неточний. Можна було на Бондаренко зіграти, підказує Гомеля. Ну, я, в принципі, з ним погоджуюся. Інколи простіший шлях, надійніший. Незграбна передача. Проскочив вже цю зону Пустосьолов. От такі. Така втрата м'яча від Вишні. Гемеля з м'ячом. Легіон пробує щось своє розіграти. Єрешко відпасовує назад на Гомелю. Бондаренко. Мається втримати м'яч. Вдається це Ярославу. І навіть ще пробуває. Середньок змушений вступати в гру. І таким чином кутовий. Не бачимо. Юрій, схоже, що м'яч йде по зворота, але вирішив підстрахуватися. Ну і правильне рішення, як на мене. Спокійно забирає Середньок. Одразу ж кидає вперед на Сухініна. Андрій розганяє атаку. Маний рух, простріл на Токволи. Ну, ще забули ми з тобою, Артур, відмітити, що на воротах сьогодні то змушений стояти Шевченко Валентин. Да, не я думаю, приїхати Литвиненко. Позначиться на грі однозначно. Наскільки впевнений себе Валентин чуватиме? Питання. Да, ну в будь-якому випадку, звісно, нехватка вратаря – це завжди великий мінус. Тим більше такого, як Литвиненко. Павло, розстріл, не проходить. Чітко забирає м'яч, одразу вкидає на Пономаренко. Хороший контроль достатньо від Ярослава. І зберіг він м'яч в цьому ігровому епізоді. Да, не закид тут на Харитонова, але він, схоже, вже не очікував на це. Розраховано на більш точну передачу, очевидячки. Це не точна передача. От Галученко. Подавать мяч нельзя, и, видимо, Димунский этого не знал. Я правильно понимаю? Именно поэтому дали желтую карточку. Скорее всего, это самое так. За то, что вступил в игру раньше, чем треба. Перебуваючи на замене, до того ж.
Ну, пора уже выходить, наверное. Зголоднів. Футболом, можливо. А Вишня тим часом резервуватиме. А от сухий скидку на Галущенко. Той пробиває. Блоковано цей удар. Буде добивання. Шевченко хоробро виходить, бере і відбиває м'яч. Туди на Єрешко, а він вже не зміг втримати. Німунський. Розіграли. Ну, прострів низом. В нікуди насправді ця передача йде. Ну що, досить коколому темпі, насправді, як для цих обох команд розпочали гру. Можливо, справді це пов'язано з тим, що досить рано. Треба було прокинутися. Єрешка. Верховий м'яч Галущенко обработав. Ну, тут Сухинін уже, звісно, так поддержал, наверное, вот эту эстафету ударами головой. Пономаренко. Вот. Вибрався з Єрешко. Трохи не точно це передача. І попресингував. Сухінін виборов м'яч, пробиває. Дається відбитися цього разу Шевченко. Простріл. Удар. І це гол. 1-0. Трохи вимучений, але все ж гол. І ще відкладений фол навіть. Бо коли Геонас забиває Сухінін, Андрій. Упорно и целеустремленно все-таки шли к воротам. Разыграли. Лимонский. Не хватает, конечно, и Легиону, и Грицая. Неизвестно, по какой причине он не сможет подирать. Но вместе с Лимонским они хорошо обыгрываются. И, я бы сказал, добавляет, наверное, остроты атакам Легиона. Прийняв, Димунський м'яч втримує. Прийняв, але... Середюк вкидає на ближнього. Галущенко, той одразу шукає. Куди ж дані закид на Пустосіолова, він вирішив підправити. І сам у бік воріт, ну, це явно враховуючи там, на те, як ішов м'яч. Пономаренко, теж дальній закид, Димунський там перечепився і впав. Галущенко, продлив на Ковалішина, Галущенко знову. Хороший перехват. Треба зачепитися, Димунський, відпасований на Димунського. Скидка підбиває на Гомелю. Хочу працювати. Стосіолов і перехопив. Трошки перескажи їм. Не вдається розвинути цю атаку, але м'яч залишався у Легіона, принаймні на якусь мить. Але вже знову у Вишні. Вишен скидає на Галущенка, тут дальній закид. І у нас підскользнувся футболіст Вишні. Це новий заявлений ігрок. Гамеля. Таким образом мяч приходит к Вишне, и Галущенко разыграл с Ковалишином, и вот Середюк уже тоже с мячом. Признался мне по секрету Дерей Сергеев, что Вишня наигрывал как раз игру с голкипером. Игру с пятым, но узнав, что правила чистого футзала, они были немного обескуражены. Лимонский, втримай мяч. Пасовый назад, на Хамелю. Дальний закид туди боротьбу. Боновскому не вдалося зачепити мяч. А вот тут отработал. Полным ходом. Как-то так, еще бы сказал бы, Ярослав не проснулся. Ковалишин с его-то скоростью можно уже было попробовать там рынуть, убежать. Но он еще, мне кажется, не вошел в игру. Розіграв на короткій дистанції. Лишин скидає на Галущенко. Той пробиває. Непоганий, в принципі, удар. Лимонський. Продовжить одразу на Рубановського. Але трохи неточною вийшла ця передача. Даже не немножко, конкретно неточно, тому що вже убіжав в другу сторону футболіст, предлагающийся. Я говорю, ищи меня! Ребят, перезащите, Андрюха, я рекламирую. Ваня, твой перевес справа.
Шевченко, Валентин забросил, Димунский обработал. Что будет делать? Трудный мяч. Відкидає назад на Рубановську. Ой, перепрошу, на Астахова. Дальний захід вперед. Не вдається зачепитися тут за м'яч. Дуже Шевченко повертає м'яч. Угру. Астахов. Назад відпасовує Шевченко Валентина. Це був другий пас назад. Порушення. Вільний удар буде для Вишні. Причому дуже дуже хороша можливість, щоб забити і зробити ще 2-0. В принципі, з хорошої позиції розігруватиме. Зараз треба тільки щось придумати швиденько, креативне, аби трохи збити з пантелику суперників. Далі, далі, закривай! Некая неразбериха со стенкой сейчас старается как-то попытаться помешать, в общем, организовать этот штрафной. Не треба, що пробиває Галущенко, але влучає, ясна річ, з гравців легіону. Тут вже другим темпом намагатиметься Вишня розігнати цю атаку. Пас назад до Середюка. Включає Галущенко. Дальній закид нікуди, насправді, цього разу. Ощущається некая нехватка ударів від легіону. Мені кажется, стоит на это сделать акцент. Стахов намагався сам пробитися, це ризиковано. І от зараз може поплатитися за це легіон. Ні. Харитонов вчасно підключається і підчищає, але вибити якнайдалі не вдалося. А от на половині суперника для Вишні одразу ж розіграли. Середюк. Вже і голкіпер повним ходом підключається. Удар. Ну, шансів з такого кута влучити прицільно на поворотах небагато завжди. Особливо враховуючи ще те, що м'яч котився. Стахов. Стахов. Неприємне зіткнення для обох. Да, ну Харитон уже раньше смог восстановиться. Кутовий для легіону. Харитонов. Димунський рядом. Вот как раз его-то ударов и не хватает. Я думаю, что пока что не прочувствовали полностью это поле. Также очень многое зависит здесь от обуви. В случае, если играешь в футзальной обуви, скользко достаточно. Как я вижу, это Ковалишин и Димунский. Они оба сильные индивидуальные игроки, но играют как раз в обуви, которая подошла все-таки ровная. Ну и вот результат. Не повертаться Сухинин вчасно, забирает цей мяч, а пас віддав відверто, не вдали. Пробова паховка. А удар явно не сдался, да. Очень слабо. Середюк, наверное, даже на тренировке такие мячи не хотел бы видеть. Вишин, засильна ця передача туди на Сухініна. Важко було б встигнути Андрію на цей пас. Далеко вперед кидає Шевченко. Димунський намагається зачепитися, вирішив її пробити, але вкрай невлучний цей постріл. Галущенко. Грає правее на Сухініна. Сразу же можна і Сокор. Тримає Ілля м'яч, відпасовує далі на Галущенко. Як грамотно тут розбирається в цій ситуації Сокор і одразу ж розганяє атаку Вишні. А ось тут трошечки розгубився, не втримав концентрацію. Тим не менш все обійшлося. Вишні знову з м'ячем. Сухінін протяг, відпасовує далі туди на Галу. На Старостюка, і той вже забуває. Так. Іван Старостюк відзначився другим забитим за Вишню. Ну, вірніше, другий гол Вишні забиває Іван Старостюк. Ота, мабуть, вірніше було б сказати. Одразу ж легіон розігрує. Вирішив пробити Димунський, але м'яч злітає з ноги.
І це від воріт. Суокор. Є, Ілля, побіду! Ілля, іщи, іщи! Один ззаду двоє, блін! Тримає Ілля м'яч, вирішив такий от закид зробити на Старостюка. Але трохи не встигає Іван на цю передачу. Пономаренко. Одразу ж намагається Кирилюк пробитися якось самостійно, не вдається це зробити. Решка. Буде бити, зблоковано. І це аут, ну там дуже близько до кутового прапорця, якщо так можна назвати, бо прапорця там немає. Удар, зблоковано. Ще один аут. Выжимай. Димонский с мячом ищет, кому отдать передачу. Вот то, что нужно. Пономаренко хорошо предложился, открылся с ударом. Тоже, опять же, не получилось. Но все-таки я бы отметил, что, наверное, это пока что такая хорошая комбинация от Легиона. И чуть ли не одна из первых она. Также работают забросы на Антона. И там уже попытки что-то придумать. Вот есть шанс. Як помиляється зараз Легіон, одразу ж намагається і пробити гостро в цій ситуації Старостюк, але повз ворота цього разу. Давай, вазі! Меля продовжує по флангу перед Дунським, отримує він все ж таки м'яч. Посовує далі на Пономаренка, ось непогана могла би бути комбінація і... Ну, це жовта картка, але це вже, мабуть, емоції, скоріше, з боку Антона. Друга жовта и еще отримаю навіть и выдаление. Да, не стоило ему, конечно, играть рукой все-таки в этой ситуации. Ну что ж, дві зовсім не обов'язкові картки отримує Антон. І змушений буде, мабуть, ще й пропускати наступну гру. Ось який гострий насправді момент, хоча нічого не відчувала. Шевченко шукає, куди вкинути. Далеко вперед, куди боротьбу на Ярешко. Номеренко як жорстко відштовхує Сокора. І скриняє м'яч. М'яч пробиває. І це гол. 2-1. Збиває Пономаренко Ярослав волевой м'яч. Волевой, тому що не здався, до кінця старався знайти свій момент. І така відчувається некая, я би сказав, наверное, что ли не проснулись команда еще до конца, потому что я бы отметил в свою очередь, что гол получился какой-то такой вязкий, как будто не доглядели, не досмотрели, и удар не сложился, но в целом это хорошо, это плюс, забитый мяч. Дерешко поборолся, смог сбить темп атаки, а вот втроем забили гол. Легион, втроем. Удар і непоганий, в принципі, постріл вийшов у Сокора, але на місці Шевченко. Вищий варіт. Лінійна така передача, але трошки засильна. Не вмів встигати Ярешко там. Точніше. 35 секунд. Розігрують Сокор. В принципі, була ударна позиція, не вирішився бити, а от Галущенко... І класно Гамеля це відработав в цій ситуації. Є шанс навіть контратакувати. Ірешко робить дальній закид. Середюк спокійно забирає. Далеко туди вперед. Можна! І це кутовий. Вишний постріл. Ще один кутовий буде для Вишні. Закид Ковалишин приймає цей м'яч. Посовує. Пономаренко збрасує на Гамелю. Це дуже опасно, казалось би. Та ні, не здавалося. Не гострий момент насправді. Ковалишин ще пробиває, зблоковано. Дається зачепитися за м'яч Романовську. Ну, продовжує далі. Пономаренко бореться. Дуже чітко грає сьогодні Ярослав. А отут порушення. Не просто играть против быстрой команды Вишня, все игроки достаточно хорошо двигаются на ногах, легки, и я думаю, что именно это является проблемой Легиона в этой встрече, что менее активны они. Они стараются найти свой момент и в таких
все-таки ситуациях, конечно, стоит играть чаще в пас друг с другом, комбинировать, попытаться. Зіграли Сокур, продовжую далі. І непогана виходила комбінація, але фінального цього завершального удару немає. Тим не менш, не все ще втрачено. Як не вдало. Класно Сокур збросив стопою на Сухініна. Андрій, мабуть, не справився з емоціями, тому що удар не залився. Ну або лівою не так йому зручно пробивати. Меля далеко вперед. Они брали тайм-аут команды? Не, не брали. Залишається близько 40 секунд грати в цьому таймі. Вже навіть трохи менше. Лученко втримав м'яч і знайшов таки передачу. Сухінін втримує, класно. Що буде робити Андрій далі? Не може заспокоїтись. Не хочет избавляться от мяча в этой ситуации, придерживал на себе, ну и вот рано или поздно, конечно, остановили его. Формально времени уже почти ничего не осталось. Я думаю, что последняя атака от Вишни или формирование этой атаки. Дальний закид. Сокур приймає м'яч, але рефері непохитний свисток. 2-1 на користь Вишні за результатами першого тайму.